Ну що, друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. Триває, ми вже не самі. В нас в гостях сьогодні це Михайло Штефаньо, один з організаторів фестивалю, який є популярним на Закарпатті. Це фестиваль ковальського мистецтва «Гамора». Доброго ранку. Добрий ранок вам. Ну що ж, розкажіть нам, будь ласка, трошечки про фестиваль. От традиційно. Да, це вже щорічний вже фестиваль, традиційний ковальського мистецтва та народного побуту. Ось фестиваль у нас проходиться вже, яке місто, локація не змінюється, адже млин не можна перенести. Це відбувається у нас в місті у селі Лисичево, ну, на Яшавщині. Щодо Гамора, цього року вона у нас пройде в два дні, з 23 по 24 червня, ну, цього місяця. Що таке Гамора? Тобто ми трішки з вами говорили от поза ефіром, ну, ковальське мистецтво, але що означає це слово? Так. Ну, саме Гамора, адже ми добре знаємо, в 18 столітті велике переселення німців на територію Закарпаття. І десь від німецького в перекладі Гамора це означає у нас молот, або як кажуть у нас по-іршавськи клепач. Ну, клепач, який кує, як і для ковалів. Ну, а ще є друга версія. Це така більш народна, як слово гамора, це ми знаємо гамір, шум. Ось під час роботи кузні відбувається великий шум, і тому назвали гамір, ну гамора. Що цікавого буде цього року на фестивалі? Ну, якщо по програмі, то оба дні будуть досить насичені. Перший день він почнеться у нас близько з 8 години, 8.30 Києва, відбувся такий марш-бросок, ну, навіть я би назвав такий похід туристичний, це представниками іршавських туристів, будемо долати і покорювати географічний центр Закарпаття, це у нас буде гора Кук, підйом на неї. Ось, це щоб... всі бажаючі можуть підняти? Да, це всі бажаючі, всі гості. Зранку буде як набір, хто буде мати бажання покорити цю вершину, можуть до цього долучити. Щодо гостей, то скільки їх щороку збирається на фестивалі? Ну, кожного року по-різному. Фестиваль такий досить, як кажуть, збирає різні версти вікові населення. І не можна прийти. Да, дуже багато, як це такий десь фестиваль десь мужності, сили, десь в більшості це приходять чоловіки, але разом вже з ними приходять жінки і діти. Ось по-різному. Їх на кук. Да, їх на кук ведуть. Щодо цього, чи можуть гості фестивалю спробувати себе там в ковальському мистецтві, можливо, якісь майстер-класи? Ну, так, як починається фестиваль, це з 11 години буде така святкова колона. Вона буде ся рухати до центральної площі Гамори, там буде відкриття о 12:00. І ось із 12:30 це у нас буде виступ тих різних народних фольклорних колективів Іршаві, Закарпаття, будуть представники із Чернівців, ну і нашої дружньої Словаччини колектив буде виступати. А щодо таких майстер-класів, то вони будуть протягом двох днів. Це будуть виступ таких народних майстрів-умільців, як гончарі. Можна буде і діткам, і дорослим також поучаствувати разом із цими гончарями, професіоналами. Як кажуть, в ліпці таких різних хлечиків, горщиків, ну тому подібне. А щось викувати можна буде? От да. Я думаю, що це, напевно, най-най питання, яке цікавить більшість. Тобто, от чи будуть розказувати, наскільки це важко? От що це за така діяльність? Буде така як промо-акція, розмова з ковалями, будуть майстер-класи від ковалів. Кожен бажаючий може також себе як провірити, може там на свою професіональність, що йому треба було, він не бути там образно, а піти у сферу ковальства. Буде представлено близько 15 колективів плюс-мінус з ковалів, і кожен з них буде давати такий майстер-клас протягом всього дня. Всі місцеві колективи, я маю на увазі закарпатські? Закарпатські в більшості. Наскільки популярна оця справа ковальська у нашому краї? Ну, досить як робота з металом, така досить як для мужчин. Є такою, як кажуть, досить як серйозно, і як кажуть, мужики, котрі себе вважають мужиком, десь ідуть і цю справу ковальську, можна казати, такий десь, і досить набирає останні роки попиту. Ця справа, робота із металом. От що в основному вони виготовляють? Може, якісь обладунки? Знаємо, останнім часом у нас історична реконструкція дуже популярна. Чи, можливо, ну я навіть не знаю. Ну, у більшості гаморі у нас виробляються такі для сільського господарства, промислу. Як кажуть, це у нас може бути мотики, лопати. Дуже багато є туристів за час Гамори, і ці ковалі виробляють такі, можна казати, підкови, як підкова йде на щастя, на удачу. І словом, також буде Гамора. Ну, можуть бути вили, да, це особливо ми знаємо. Також тепер набирає такого тренду.
що може бути, ну, є таке, як кожного року у нас якась десь новинка, це всі ковалі разом кують і такий великий. Ну, цього року у нас це в неділю буде представлення такої гантельки, ну, невеличкої, але, думаю, найбільшої на території Закарпаття, до 70 кілограм буде важити ця гантелька, із таким також, як логотипом і гамори. Будуть у вас спеціально запрошені гості, наскільки я знаю? Так, да, будуть з гостів. Це у нас буде в другий день програма, буде також виступати ці різні народні колективи, творчість, умільці, це бунтарісти самі, як в перший день. Але у другий день у нас почнеться з 10 години, це байкер-шоу, шеренгою байкерів проходом. Ось можна всі бажаючі будуть також могти бажання покататися на байкерах з байкерами разом. Ну, а з 14-ї години у нас почнеться виступ стронгменів наших українських. Uh-huh. Разом із ними буде їх представляти голова президент Української федерації стронгменів. Це у нас є Василь Вірастюк, також який буде участвувати. Також часу. Буде там. Да, також буде у нас. Мені здається, що треба було з цього почати. Тобто Василь Вірастюк приїде, все посудить. Так, він прийде помірятися з нашими ішавськими хлопцями. Білок, я думаю, представниками також. Я зрозуміла. Іван Фірца Кротон не дарма. Із Білок, так, да. Там цілюща вода, цілюще повітря взагалі, так? Да. От ви казали, багато новинок саме з'явиться на фестивалі цього року. Який є раз поспіль вже фестиваль і чим відрізняється один від іншого? Ой, фестиваль вже, я вам точно не скажу, який рік. Багато, але багато років він вже у нас. А щодо новинок, ще я думаю, що також буде десь, крім тих, як народних майстрів, десь такі будуть два квести у нас. Ну, один квест такий, як десь майстер-клас більш. Майстер-клас по приготуванню такого сніданка коваля. Ось, також є один із запрошених із гостів таких відомих туристів в Закарпатті, але поки що ще не розголошуємо, бо не знаємо, чи точно согласиться на як, ведучість його. І це в нас таке буде приготування такої важкої м'ясної страви коваля. Це майстер-шеф буде показувати, як воно все нас готує. Ну і друге таке, як у нас буде марафон. Марафон для дорослих, да? Запрошуємо дорослих. Такий марафон із участю, це буде як квест. Хто перший прийде в нас, потім протягом всього дня і будуть, ну, можна казати, не як кажуть, такі хороші призи у тому, як кажуть, справі, в чому не є професіонали, так би мовити. От кажете, що не пам'ятаєте саме, скільки років поспіль проводили ці фестивалі, да, але, да, думаю, точно згадаєте, як з'явилася ідея цього фестивалю, з чого все починалося, от перший фестиваль, як, ну, він прийшов? Починалося це, ну, для збереження більшості наших традицій. Збереження, як адже ковальського ремесла, збереження, як це є одне із тих ремесел, яке вже у нас, можна казати, більше 200 років воно у нас десь практикує, і щоб його, як кажуть, десь воно не відмерло, його треба продовжити. І ось також орендар сьогоднішньої кузні Гамор, він також десь для того, і, як кажуть, будував це колесо, для того, щоб ця кузня працювала і жила, і щоб, як кажуть, переходила в наступні покоління в нас на території Закарпаття нашим жителям. І ще одне питання. Мене цікавить, чи багато молодих представників ковальської справи? Ой, це можна сказати, в більшості від 30 років ковалі. Ну, коваль, розуміємо, що ковалі – це як десь професори, науковці, лауреати, да? Вони з кожним роком ще стають більш майстерні, адже ковальство – це не така річ, яка у нас, як кажуть, бере за рік. Це протягом років, протягом свого, як кажуть, стажу ти все більше стаєш таким умільцем у цій справі. Тобто це головне – досвід? Досвід, так. Да, в роботі. Як його набути, якщо… Робити ковальом. Треба переформатуватися, йти в кузню, брати важкий молот і… Я зрозуміла. От ви спілкуєтеся там з ковалями. Що вони кажуть? Наскільки попит є на них? От на Закарпатті, в Україні загалом. Тобто, наскільки популярною є ця справа не лише серед них, а й от серед населення? Серед населення досить набагато почалася використовувати. Досить велика кількість людей, як ковальське ремесло, вже таки десь переходять там із різними різками, лазерними, плазмами в сучасності. І в більшості всі десь такі, як десь ковані матеріали, це все виготовляють ковалі, ручна робота, це, знаємо, ті самі, як наші кажуть, забори виготовлення різної такої продукції, десь кованих сходів, ось досить багато у побуті для дому використовується, це саме виготовляють, що багато ковалі. Ну, різні такі десь мелочі для туристів, сувенірчики металічні, десь трохи, як кажуть, десь трохи більш цінуються, ніж якісь такі там, я знаю, пластмасові. Які очікування ще від цього фестивалю, чого чекаєте? Особисто чекаємо, ви, як не гість, як організатор, напевно. Хорошої погоди, щоб погода нам сприяла, адже
тепер час бачимо трохи у нас градобійна на території Шавщини, так, щоб це якось десь стихло і щоб ми могли гарно це розкласти, щоб у фестивалі якось панувала та весела обстановка. Велику кількість гостів, тому що всіх запрошуємо, да, і за межами Закарпаття, щоб приходили на цей як фестиваль, адже побувати в ньому це можна тільки раз в життю, да, більш гамора 2018 не відбудеться, да, тільки вже 2019. Тому... Сподіваємося, наступні все да, ж таки ось будуть. Ну, ми вважаємо, ми бажаємо, аби дійсно все пройшло так, як і планувалося, можливо, ще краще. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої програми. Нашим глядачам, я нагадаю, у нас був в гостях Михайло Штефаньо, один із організаторів фестивалю «Гамора». Прощаємося із ним, але не прощаємося із вами. Попереду на вас чекає рубрика «Кіноафіша». Перегляньте, погляньте, що можна побачити в кінотеатрах нашого краю. Потім інформаційний випуск новин. А ми ж з Яною побачимося з вами після 9-ї години, тож дочекайтесь.